Коротше, ми потроху будемо починати, тому що я вас радий всіх вітати в цьому open, як це, coworking space Білка, так? Правильно? Сьогодні ми будемо говорити, у нас буде незвичайний виступ, і мені він дуже подобається, тому що це про мене. Тобто я вам буду розповідати, я навчався в КПІ, я пройшов дуже такий тернистий шлях в КПІ, здавав дуже цікаві предмети тут, майже вилетів, потім залишився. І мені є, що вам розказати, як з точки зору студента, який став зараз айтішником, працюю в великій айті-компанії. І ну, я хочу поділитися своїм життєвим досвідом, може він вам допоможе. Тому що коли я був студентом, мені ніхто не казав, що робити, куди йти. Ти стукався головою в стіни і потім ну, виходило, як виходило. Давайте зробимо статистичну вибірку. Хто є з першого курсу? Та камон, ну нормально, десь відсотків 30. Другий курс? Ну там перший, тут другий, добре. Третій курс? Що, щось серединка? Четвертий? Ага, п'ятий? Шостий? А, ну так, да, шостий вже на роботі, їм вже не треба ходити сюди. Я зрозумів цільову аудиторію, тому, в принципі, давайте починати. Тут нічого не видно, я хотів виступати, думав, слайдами, без слайдів, щоб ви мене слухали чи дивилися на картинку, буде і так, але там нічого не видно, правильно? Ось, тому будемо говорити наступне. Тобто сьогодні я вам розкажу, до речі, це якась стара презентація, у мене була моя історія життя, потім які я ставив собі цілі і що я хочу робити в майбутньому. Але всю презентацію перед от сьогодні в мене щось таке було натхнення. Я думаю, а навставляю все, що от скільки встигну вам розповісти, стільки буду. Тому я навставляю всякого разного, подивимось, як вийде. Я не знаю, це експеримент, я перший раз це роблю. Я зміксував 4 презентації в одну, тому ви коли будете бачити англомовні слайди, україномовні слайди, слайди в одному стилі, в іншому, ви не дивуйтесь. Просто воно скомпільоване на колінці перед екзаменом. Знаєте, як так, є конспект, пішли здавати. І так, про мене. Отак я виглядаю зараз. То, бачите, така, це з моєї бізнес-презентації. Воно щось там до речі, воно сконвертовано в інший формат. Щось може поїхати, тому вибачайте. Отак виглядає моя презентація. Я перед клієнтами, коли стою, кажу: «Hello, my name is Boris. I'm from Cyclum. I'm head of R&D. I'm joined Cyclum in 2012. I'm a head of innovation department. We do innovations, technology in IoT, big data and so on». І отак я починаю свою розмову з клієнтами. Вони такі: «Oh, nice to meet you». І бачите, у мене там написано, де там воно написано, що я PhD. От хто вважає, що навчання нічого не варте, він помиляється. Тому що коли ти приїжджаєш в Німеччину і вони бачать PhD title, що я кандидат технічних наук, що я філософ, доктор, вони по-іншому з тобою здороваються. Вони кажуть, вони не кажуть: «А, привіт, айтішник». Вони такі: «О, ви доктор? А в яких науках? А що ви робили?» Тобто, розумієте, в Європі ставлення до науковців, воно, ну тобто, ми для них, як їх, люди з третьої країни, як індійці, да? Там Індія, Молдова, Румунія, отакі ми для них. І коли ти кажеш, що ти кандидат наук, що ти там знаєш математику, вони такі кажуть, і ще і ступінь у тебе є, вони такі: «А, ось там воно як». Тому мене колись питали, чи треба йти в аспірантуру чи ні, я був в аспірантурі. Да? Тут не видно, тут видно, бачите, там де я пішов в аспірантуру. От десь тут я став асистентом професора і після навчання в 2007-му пішов... вступив до аспірантури. Але, в принципі, от моя кар'єра почалася в 2004-му на третьому курсі. Перша робота C++, C, асемблер. Я там приходив, такий студент третього курсу, там такі дядьки казали: «Ну що, давай, сідай, там щось пороби». Там, ну, я такий сідав, робив. От. Але потім пішла кар'єра вгору. Бачите, я там поїхав в Корею, повернувся з Кореї, пішов в аспірантуру. У 2009 році став Android-девелопером. Захистив дисертацію, потім став сіньор-чуваком, пішов там, коротше, вище-вище вгору, потім мене підвищили в компанії, я став керівником інновейшн-відділу, потім, ну, коротше, зараз я вже, от у мене маленький відділ, 19 людей працює, ми займаємося вивченням нових технологій, Data Science, один з них головних, сьогодні буду трошки вам про нього розказувати, IoT, віртуальна реальність, блокчейн, ну, все, що зараз таке, знаєте, гаряченьке, тобто, да? Але ніхто не знає, як я сюди потрапив. Ось, уже в цей момент часу я знав, що я хочу робити. Ось.
І що було до цього, ніхто не знає. Тобто зараз я покажу таку трошки, ну, персональну штуку. Нікому, ну, я бізнес-чувакам це не показую, тому що їм це не цікаво. Це Борис сьогодні, а це Борис, який був раніше. Це з паспорта фотки. Знаєте, у всіх є така дурацька фотка, такий перший документ, треба ж зібратися, і ти такий нервуєш. От. Ну от я народився, я вам почну розповідати свою історію життя, тому що в мене життя, воно є гарні штуки, є провали, і щоб ви не робили, я не буду казати, як я досягнув успіху, я вам буду казати, як я не скатився на дно, да? Тому що, в принципі, всі кажуть, success story, злетів стартап, каже, ви скажіть про чуваків, які він злетів, і вони все злили, да? Оце важливо, щоб ви такого не робили. Я народився в Києві, пішов до школи, потім цікава історія. Я навчався в школі, і мені було дуже нудно. Тобто математику я робив за 10 хвилин, фізику за 10 хвилин, але дуже обожнював програмування. Там цей Паскаль, такі пузаті монітори, я там дивився на ці програми, я вважав, що це якесь диво. Ну, це брехня, тому що в кінці цього заняття давали пограти на комп'ютері. От, я приходив, щоб зробити якусь там програму і пограти, тому що я дуже любив грати на комп'ютері. І коли я казав мамі і тату, що мені треба комп'ютер, от, я казав, я буду програмувати, але я хотів грати на ньому. І, в принципі, коли мені кажуть, вон, багато грає в ігри, я кажу, ну, я теж багато граю в ігри, і що? Досі граю в ігри, в мене телефон забитий, там, ми з сином ганяємо. От, коротше, і я пішов в ліцей. В ліцеї почалося зовсім інше життя. Ну, знаєте, як ви були в школі, прийшли в інститут, а тут зовсім якісь такі предмети нові, пари, здачі. У мене, я пішов в політехнічний ліцей, він при КПІ був, і я вже ходив на пари в 8 класі. У нас були пари, модулі, здачі, бали, ну, все як у вас, тільки це було ще давно-давно. І я в'язався в цю штуку, бачите, називається Мала академія наук. Ось, і коли я поступив в інститут на факультет електроніки, я пішов працювати на свою першу роботу. Ну, перша робота у мене була не така, мене було 7 років, я збирав яблука і продавав на базарі. Це, мабуть, нікому не цікаво, правда? От. А перша така нормальна робота, я був технічний редактор, я допомагав верстати газету, в якої якась там тулза була, я вже не пам'ятаю. І я просто знав, як працювати з комп'ютером і законектитися через модем в інтернет. Ось. Ну і, в принципі, так почалася моя кар'єра. Це була перша моя робота, там я отримав, стипендія була 24 гривні, а я отримав 90 там, гривень. Ну, я там вже був крутий пацан. Ну, в принципі, там більше нічого цікавого, там було звичайне навчання, як у кожного з вас. І у мене таке, знаєте, після ліцею я видихнув. Я прийшов в інститут, і все було просто. Тому що в ліцеї я робив домашнє завдання з 6 вечора до 12, 6 годин сидів і не піднімався зі стула. У мене таке, мама мені приносила їсти, я все їв, і я робив математику, фізику, програмування, і отак от був конвейер. І це було 4 роки такого аду. Я навчався в технічному ліцеї. І я гадав, що ну, зараз прийду в інститут, і ще буде гірше, тому що нас так готували. А я прийшов, іде лекція, нам щось розповідають, дають один приклад додому, ніхто не перевіряє його, роби, що хочеш, там поляна вільна, пиво п'єш. Коротше, десь на третьому курсі я замислився, кажу, а на що це все роблю? Тобто, ну, куди я взагалі дрейфую? Тобто, уроки, ну, все просто. У мене всі п'ятірки, тому що я не напрягався взагалі. У мене просто по накатанні йшло, я приходив, здавав сесію, так кажу, дай конспект. Так це все, ну, і здавав. Тобто не тому, що там я якийсь унікальний, тому що 4 роки страждав, коли був в ліцеї. Ось. І, в принципі, все було цікаво, але потім я так подивився, зробив ретроспективу. Як я взагалі бачив себе, що я хотів від життя. І коли я був школярем, я вважав, що там саме така мрія була поступити в цей ліцей омрійний, тому що я вважав, що це неможливо. От. Потім я там одну з цілей собі там ставив знайти першу роботу. Да? І коли я став цим редактором газети шкільної, це була перша робота ще в школі. От, стати відмінником я таки не став, от, але став вже в університеті, тому що я був ледачий, мені сказали, ти повинен працювати важче. І я сказав, ну, добре, але не сьогодні. Коротше кажучи, цілей було багато, але потім я подивився, що в мене стало, які цілі були вже в університеті. Я чітко пам'ятаю, як я прийшов на пару, нам давали мікропроцесорну техніку, і я кажу, а на що взагалі це дають? Ну, тобто, я підняв руку, кажу, скажіть, будь ласка, а от ви нам розповідаєте контролери, регістри, там, AX, move to BX, там, каже, на що це? А, хлопці розуміють, бачите, другий курс. Я кажу, наша це? Він каже, ну як, це ж асемблер, це ж 86-та серія, на ньому побудований весь комп'ютерний світ. Я кажу, і що?
ну, я ж закінчу не зараз, я закінчу через 5 років, а потім там воно кудись іде. Кажу, ну це ж основи, ви повинні вчити, ви повинні вчити. Я кажу, я не розумію, чому повинні вчити. Коротше, у нас була дискусія, потім вона, ну, мені викладач так і не відповіла, на що мені вчити. Я пішов, почитав, потім приходжу до тата, він у мене інженер був, кажу, тата, на що ці контролери? Він каже, ну, я, в принципі, не знаю, коли я працював, були лампи, аналогова схемотехніка, але я спитаю. І він спитав, у нього друг працював в КБ, такому бюро, і вони робили контролери. І він каже, вони роблять на цьому такі прилади, там табло, там всякі маніпулятори. Я кажу, о, це цікаво. Я кажу, а можна я прийду подивлюся? Він каже, ну, давай. Я прийшов, я пам'ятаю, ну, всі знають, знаєте, зараз перша помилка всіх людей, хто влаштовується на роботу. Знаєте, яка? Вони приходять і кажуть, а скільки ви мені будете платити? Ну, так, каже, я закінчив інститут, я розмовляю англійською, у мене casual style, каже, я такий крутий, давайте, штукар. Я погоджуюсь, давайте. От, а коли я прийшов на роботу, я прийшов такий, каже, слухайте, а можна я просто подивлюся, я буду приходити після пар і дивитися, що ви тут робите. Ну, просто мені цікаво, реально, мені, я там навіть не мріяв про гроші, мені було цікаво, на що ті контролери. Він каже, ну, приходь. Я 2 місяці ходив, мені дали перший проєкт, там, каже, от тут на Сі. Ну, я та Сі знаю, да, лаби здавав, відкриваю, лаба як там, мейн, да, знаєш, ну, Сішку всі вчили, да, мейн, і пішли так вниз, тик-тик-тик-тик, і кінець, все. Я відкриваю проєкт, а там якась купа файлів, немає мейну. І я такий, типу, о боги. Коротше, ну добре, в мене був друг-програміст на цій же конторі. Я кажу, мені так було соромно, друга помилка, соромно спитати. Да? Всі подумають, що я дебіл, ну я питаю. Да? Я сидів, плакав, такий думав, боже, ну як. Я знаєте, що зробив? Я намалював кожну функцію, ну написав її назву і намалював, яка функція, яку викликає на листочках. В кімнаті розклав це на підлозі, дивлюся, блін, де ж початок? І знаєте, як став програмістом, я прийшов, кажу, Антон, скажи мені, будь ласка, де початок? Він каже, ну, main. Я кажу, а де він тут? Де він тут? Він бере search і знаходить. Диво, search є, да? Я ще не знав, що є search. Ну, коротше, він знайшов мені цей search. Я, коротше, і так почалася моя кар'єра. От. Через 2 місяці мені бос каже, слухай, ну ти так ходиш, щось там робиш, там знайшов. А, я знайшов через 2 тижні роботи помилку. Ну, я був схемотехнікою, знав. І там не працювала лінія. Я взяв викрутку, підкрутив один конденсатор, збалансував там навантаження, і воно запрацювало. Інженер каже, як ти це зробив? Що ти зробив? Вони не могли пофіксити місяць. Я кажу, ну що, я взяв, поміряв, ну там, я не пам'ятаю, що я там міряв, опір, чи щось я поміряв, коротше, каже, ну було не в нормі, я покрутив, бачу, що краще стало. Ну і от, після цього мені почали платити зарплату. Отак, але давайте повернусь до презентації. У мене весь час були якісь цілі, от там, знайти нормальну роботу і зрозуміти, от бачите, зрозуміти, як працює програма. От, виправити першу помилку. Там, ну, коротше, такі були цілі, вони, і я коли її досягав, я такий, оу, є, я там, ну, коротше, я Бог. От, але питання до вас. От всі, я сюди йшов, я знав, що будуть питати, от, ну, це моя історія, да? А тепер ви будете мені питати, що робити в університеті, да? От, на що ми прийшли в університет, перший курс, другий курс. І у мене є крута відповідь. Бачите, оце ви коли прийшли, оце ви круті зі знанням на виході, це там якісь технології, які ви вивчили, да? І ось, що треба робити в університеті, це вчитися. Бачите? Вчитися. Просто сідати, читати книжки, лаби, здавати всяку хрень, сортировку пузирьком. І просто робити все, що каже вам ваш викладач. Якщо ви чогось не розумієте, ви піднімаєте руку і кажете, а на що це? Ну, мій друг, він мій зараз архітектор в моїй команді, Євген, він так підняв руку і каже, а на що ви нам це даєте? Це ж не сучасно. Ну, і задав таке питання, на яке лектор не відповів, ну, щоб більше такого конфузу не було, він йому автомат поставив і вигнав. Ну, п'ятірочку, каже, на тобі п'ятірку, іди, ти вже все знаєш. Тому, якщо ви вже переросли свого викладача, а так буває, тому що він трошки відстав, не гайте час, вчіть щось нове, да? Але саме головне – вчіть. От. Що, де вчить? Да? Ви приходите на пари, у вас є різні пари, я це прекрасно розумію. У вас життя одне, пар багато. Да? Що робити? Що вчити і де? Є університет, ви приходите, є круті штуки, які ви можете вивчити тут і більш ніде. Наприклад, хімія. Я не уявляю, як можна вдома вчитися робити експерименти і реакцію. Ще зарано, там ще трошки зачекати, там ще буде. От. Фізика, математика, хімія – це ті основи програмування,
які краще всмоктувати, поки ви в технічному вузі, ви ж не на лінгвістиці тут, правильно? Тут технічний вуз, найкращий в Україні. І ви повинні всмоктувати це. Що можна не всмоктувати? Ну, це моя порада. Політологія. От я її завалив, мені поставили четвірочку. Історія України. Що було на третьому з'їзді УНР? Якусь унію приймали, і він хотів хабаря, я сказав, да пішов ти, коротше, ставте, що ти там, і пішов. І так у мене на першому курсі була одна там четвірка. І на останньому була така ж четвірка, тому що я все вивчив, все сказав, але я йому в очі говорив, що його предмет нерелевантний, що цей предмет не сучасний. Він образився, він професор, я студент, я кажу, цього немає в житті, ви нам даєте чуш. Він образився, поставив мені 4. На екзамені я спитав, чому 4? Він каже, а чому не 3? Я зрозумів, що з цією людиною все, не треба сперечатися, він просто не стучить. Коротше, інженерія, електроніка, охорона праці, всяка там економіка, всякі теорія чогось, чого вже немає. Там, от, ви розумієте, його треба просто здати, тому що це учбовий план, так сталося. Треба здавати те, що ми не хочемо. Але здав і забув. От, вдома, будь ласка, це важливо, тобто, в принципі, це мій меседж, що вчити вдома. Є такі ресурси Coursera, Udacity, Kaggle, це ті open-source дані англійською мовою, ясна річ. Тобто, я не кажу, що треба вчити англійську, це вже по дефолту, ви всі повинні розмовляти англійською. Це, хто не розмовляє, може вставати, виходить, бо я зараз перейду на англійську і все, і ми пропали. Весь світ розмовляє англійською, немає шансу не розмовляти англійською. Тому вчіть англійську і, в принципі, я раджу вивчити дві мови, які вам знадобляться в житті. Перша – це Python. Вона дозволить вам робити лаби, всякі утиліти, щось там таке. І Android. Знаєте чому? Тому що якщо ви знаєте Android, дома сіли, зробили свій стартапчик, як я колись. І, ну, ви не стали мільйонером, але ви знаєте, що у вас є свій власний маленький бізнес, який капає до кінця вашого життя. Ось. І моя порада, якщо ви робите якийсь проект або хочете когось вразити чимось на співбесіді, у вас немає досвіду, у вас немає першої роботи, але у вас є час, думки, комп'ютер, знання, і робіть проекти, викладайте їх ось сюди, на GitHub, робіть їх публічними, і коли до мене приходить людина на співбесіду, я дивлюся на її код, якщо він не є. Ну, якщо в неї є GitHub, я дивлюся на її код, як вона пише, як вона думає, які в неї коміти. Да? Тобто, якщо ви ще на першому курсі, у вас купа часу, вивчайте цю екосистему, і через 5 років ви вийдете на ринок праці вже нормальним айтішником зі знанням екосистеми. І останнє, це моя порада, ходіть на мітапи, хакатони і конференції. Чому? Тому що ви живете в своєму замкнутому світі, ви не знаєте, що відбувається в Україні, в світі IT, взагалі. Там, ви знаєте, що відбувається в КПІ, на Поляні, в общазі і все. Якщо ви ходите на всякі мітапи, ви знайомитеся, по-перше, між собою, хто цікавиться цим, знаходите спільних друзів, знайомитеся з якимись менторами. От, ну, в мене є люди, які так потрапили на роботу. Вони прийшли раз, два, три, потім кажуть, слухайте, от ви все це кажете, я таке все це роблю. Я кажу, а нам сьогодні треба така людина. Я кажу, о, можна до вас? Я кажу, приходьте, от співбесіду, дали домашнє завдання, людина зробила, через тиждень вона вже у нас працює. Все. Ну, так вийшло, знаєте. От. Я не знаю, як вийде у вас, може у вас так вийде, ходіть на всілякі мітапи. Ось. І поки ви їдете з університету додому, читайте в дорозі книжки. Це той час, коли можна читати. От, інвестуйте в себе, читайте різну цікаву літературу. Про Ілона Маска читаєте, про Стіва Джобса, воно надихає, знаєте, воно відкриває. От ви вважаєте, та, це не для мене, це для когось іншого. Я теж так вважав, поки не почав читати правильні книжки. Вони кажуть, це для тебе, ти зможеш, ти молодець, ти у мами гарний син, ти у мами гарна донька, у тебе все вийде. І ну, книжка просто тебе підтримує, дивіться всякі виступи там на TED і так далі. Тобто оцей набір, що треба робити і що де вчити, як балансувати між школою, школою, це вже не школа, да? От, і домашньою роботою. Тому що, ну, і третя мова Node.js. Я там сказав, що Android, Node.js і Python це дасть вам можливість наступні 5 років точно балансувати на ринку праці. Чому Android? Тому що це і Java, і Android. Да? Тобто ви або там, ну, дуже таке, все open source, все легко вчити. Йдемо далі. Ось. Я деякі слайди просто буду показувати і йти далі. Тому що це тулзи для роботи з даними. Те, що ми використовуємо в роботі. Якщо ви прийдете на роботу джуніор-девелопером, будете знати всі ці тулзи, як мінімум я буду вам казати Hadoop, HBase, там, що так далі, ви будете казати, що це не матюки, а якісь тулзи, як мінімум ви про них знаєте,
то це якби трошки піднімає ваші акції в моїх очах. Да? Тобто я вже розумію, що ви щось знаєте, що ви не знаєте, як теорему Ферма довести, а ви знаєте реально якісь тулзи з екосистеми, яку ми використовуємо. Чому треба ходити на хакатони? Оце ми робили на роботі. Це я і моя команда. Ми в Америці виграли хакатон в 16-му році. В Києві виграли хакатон. Ми там дефібрилятор зробили, тут drinking machine. Прикольно, з artificial intelligence. Ти кажеш їй, ну, логінишся в Facebook, а вона тобі робить коктейль. Такий, як ти любиш. Ну, там довга історія. Коротше, я трошки буду пришвидшуватися, буду проходить. Як виглядає перша робота? Я вам вже, в принципі, все розказав. Я прийшов на роботу, я був отакий хлопчина, який стояв біля верстата і не знав, що робити. І мені так брали за руку і казали, оце отак, оце отак. І я навіть не очікував якусь зарплату, я просто хотів знання. Я всмоктував ці знання, що мені давали безкоштовно за ті $20, і мене все влаштовувало. Раніше в радянському світі отак от всі проходили практику на виробництві. Проблема в чому? Виробництво, якби у нас IT є, а практики нема. Ну, тому що всі компанії, ми не беремо на практику без досвіду, ми не хочемо возитися з цими людьми, так далі, так далі. Тобто, у нас, от в Сіклумі, ми в цьому році змінили трошки правила гри, ми відкрили інтернатуру. Ми взяли трошки студентів подивитися, а як ми будемо отак їх навчати? І, ну, претендентів було багато, взяли ми 10, дуже багато розумних не потрапило, ми хочемо ще добирати потім, влітку десь там. Але ідея в чому? Як зробити це в масштабах країни, щоб всі проходили практику? І вам повезло, що ви айтішники, або хочете стати, або технічні люди, і можна робити ось так, бачите? Як оця дівчинка-пам'ятник на лавочці, сидить з ноутом і кодить. Вона може працювати будь-де, їй не треба верстат, їй не треба, ну, їй треба майстер. Але майстра можна знайти на Курсері, на Udacity, ментора, який на відео розповідає, як це робити. І у вас є комп'ютер, туторіали, гайдлайни, ви сідаєте і пишете код. Все. І ось ваша практика. Якщо у вас є якісь наробки, код, це більш ніж потрібно. Ну і тепер трошки почну розкажу про свою першу роботу. Да? От я вам вже трошки розказав, що це я прийшов, мені спочатку нічого не давали в руки, а потім я почав робити ось такі контролери для годинників, там писав, хакав протокол передачі даних з Nokia. Вже Nokia немає, а код то ще десь є. Ось. Але це був третій курс. Там я був такий, знаєте, зелений, нічого не розумів. Ось на шостому курсі мене запросили попрацювати в Корею, як студента. От. Оце, чим цікава ця фотка, оце було моє робоче місце, бачите, там у мене був осцилограф, там якесь залізо, там ноутбук, монітори, там, ну, коротше, все було круто, там мій персональний тестер, я там тестив Bluetooth-зв'язок. І оця фотка, вона зроблена за 6 годин до виліту. Мій колега, я вже хотів їхати, я вже збирався йти додому і в аеропорт, і він каже, у мене тут не працює код, давай, ну, допоможи мені. Чим вона цікава? Там, бачите, така коробка, не видно там в кутку, така, там були поршні пневмо, і я кажу, ну, давай, натискай кнопку. Він натискає, проблема була в чому? Якщо ти вставляєш руку, то ця пневмосистема, коли бачить, що є якась перешкода, вона повинна відкриватися. Ну, я так ставлю руку, він натискає кнопку і висмикує мою руку. І воно хдж, каже, баг, не працює. Ну, він погано розмовляв англійською, і якби, я розумію, що зараз так, ну, якщо проблема в коді, то може і руку відрізать. Бачите, у мене там ці пасатіжі там в руках, і я потім почав пасатіжі вставляти. От, ну, баг ми пофіксили і руку зберегли, але, коротше, історія була цікава. В кінці цього я зробив такий проєкт, ось, і потім, ну, я буду зараз проходити, тому що багато чого розказувати. Це був перший телефон Android в Україні з першої партії, завезений з Штатів, там їх було 10. Я робив проєкт Ring Central, там, коротше, для американців, і все було круто, але є політика, і політика в цьому проєкті, зараз підуть фейли, да? Я буду розповідати, як зафейлилось багато моїх проєктів. І в чому був фейл в цій компанії? Тому що ми вірили, довіряли нашим партнерам з Санкт-Петербургу, а вони взяли і віджали у нас проєкт. Ну, ми приїхали, передали їм знання, і вони сказали, до побачення. І ми повернулися в Київ, і у нас більше не було проєкту. Ось, тому ніколи не віддавайте всі знання, залишайте трошки собі, щоб потім можна було якось там, ну це не до вас. Вірте в себе. Коротше, у мене з другом була ідея в 2009 році створити програму, яка відстежує людей.
Ну, тобто дитина пішла в школу, а ти дивишся, де вона є. Да? 2009 рік, такого ще нема. Ну, ми зробили ідею, зробили демку, подивилися, що є на ринку. У нас не було ніякого плану, ми забили. А в 2010 році я дізнався, що такий додаток від Life 360 війшов в топ-10 додатків від Google. Хтось це, ну, я забив на це, а хтось не забив. Тобто, якщо у вас є ідея, не, ну, просто так її не викидайте, тому що я навіть код написав, бачите, дійшов до цього, до демонстрації, і, ну, у нас не було плану, ми були молоді, не знали, що цим робити, забили. От, а могли стати мільйонерами, як Life 360. Наступний проєкт, ми кажемо, ну, добре, зараз ми точно вже не нафакапимо. Давай зробимо, у нас була ідея, ми пили пиво, він каже, уяви, ти натискаєш, що я тут, хочу машину, і машина приїжджає. Ми такі, да, крута ідея. Ну, ми так зробили ресерч, зробили все, якби почали робити, все було круто, але прийшов знайомий, який сказав ось цю фразу. Цитую. «Ніхто не буде покупати за штуку баксів телефон і своїм водилам, вони всі використовують Nokia, це фігова ідея, я знаю багато таксистських агентств, там все, вони всі на Nokia сидять, короче, то ви лошари, хто це взагалі такого придумав, ніхто не буде цим пользуватися». Коротше, його звали Артем. Я Артему кожен раз згадую, коли я їжу на Убері, кажу, я б міг би їздити на своєму Убері. Да? Ніколи не слухати якогось одного друга, да? Думайте, ну, робіть якийсь колективний огляд, да, всього. От. В моєму житті є Артем. Щоб не було у вас Артема, слухайте багато друзів, не одного, да? Робіть ресерч. Я просто цитую, там така, от така була мова. Да? Потім ми прийшли на, до речі, це мій перший хакатон. Я не знав, що таке хакатон. Я просто прийшов в компанію Сіклом. Вони організували якісь Android-тусовки. Я прийшов, ну, просто попити пиво, поїсти піцу. А вони кажуть, збирайтеся в групу, пишіть код. Я кажу, да як так пишіть код? Як в групу? Я тут, ну окей. І стоять такі чуваки, як я. Ну, ми такі, ну давайте разом там познайомилися, сіли. Що будемо писати? Ну, ідеї ніякої не було. Я кажу, слухайте, я їхав сюди в маршрутці. В таку яму влетів, у мене там трошки, ну, хребет не зламав. Він каже, давай напишемо детектор ям. Я кажу, о, супер, а я ще тоді, ну, писав дисертацію, займався обробкою сигналів в Матлабі. Вон, бачите, у мене сигнал є з телефона, ми взяли гіроскоп. Коротше, написали ідею, виграли перше місце, але ми були ледачі, ну, кажемо, ну, виграли, молодці, розійшлися. Через 3 місяці Google Moscow, офісу в Росії випустили дороги Росії. От, ну, це ж від Google компанія спонсорує. І, коротше, так співпало, що через 3 місяці така ж ідея реалізована. Ну, я не образився, думаю, ну, це підтверджує, що ідея була прикольна, да, відстежувати покриття ями на дорогах. Да? Ось, але наступного року, 2012-му, хто пам'ятає, що було? Євро. Я думаю, що приїдуть люди, побачать, як ми тут живемо, скажуть, що I need help, а всі такі non-speak English і до побачення. Думаю, треба якось з'єднати отого людини, яка приїхала, з людиною, хто може допомогти. Ну, придумали додаток Help Me, який повинен був допомагати цим приїжджим. Виграли хакатон, нас обрали. Кажу, все, треба робити. І от в той час мені треба було обирати або захищати дисертацію, або писати додаток для Євро. От. Ну, так сталося, що я обрав дисертацію. Ну, тому що або дисертація, або додаток. От. Ну, і додаток ми не зробили. І, в принципі, ну, інколи життя нас коригує. Тобто, ви хочете зробити стартап, а вам треба дисертацію. Ну, ось. Але наступного року ми цю ідею принесли на наступний хакатон. Приїхав в Facebook в гості. І ми створили, у нас вже було, ми запічили ідею, набрали команду, у нас було десь 10 людей. Ми 2 дні робили додаток, бачите, у нас вже був дизайн, там, коротше, у нас це, тут не вся команда, коротше, ми виграли цей стартап-вікенд, нам дали місяць інкубації в Одесі в інкубаторі. Як ви гадаєте, в чому була проблема? Тут написано, в принципі? А, не написано. В чому була проблема, як ви гадаєте? Будь-яка крейзі ідея. Чому зафейлились? У нас було багато людей. А? Ну, в принципі, так. Коротше, я відкриваю IN.UA і читаю, що одна з людин, ну, тут в от Тарас, от, він сказав, що він CEO стартапу. А я кажу, а як ти CEO? Як ти став CEO? Він каже, ну, я подумав, що я CEO. Каже, ну,
Ну, я кажу, ну ти мене спитав, моя ідея була, якби, ну, тобто я вважав себе SEO, да? Ну, ми такі, типу, два SEO. Я кажу, ну окей, ти SEO, давай, я постою в сторонці. Хоч я просто відійшов, дав йому, ну, він хотів це робити, і я кажу, роби. Ну, коротше, все загнулося через місяць. Тобто я зрозумів, що якщо у вас неправильно підібрана команда друзів, якщо я не маю довіри всередині цього колективу, нічого не вийде. Оце прикольна ідея. Це, коротше, після того фейленого стартапу, думаю, треба брати нормальну команду. Я взяв всіх своїх друзів, всі сеньори, андроїди, джавісти. Ми як сіли і рік писали проєкт. Коротше, проєкт писало 4 сеньора. Код у нас був просто ідеальний. Я пішов до знайомої, коротше, ідея була, у нас були конкуренти, ясна річ, це ідея була розпізнавати чек через камеру і казати, ну, де дешевше пиво. Да? Тобто я купив в АТБ, да, там, або не знаю, в кишені, засканив чек і подивився, що в АТБ дешевше. Наступного разу пішов в АТБ. От. Або порівняльно, ну коротше, де краще закупатися на вихідні, там, ну, такі планування у нас було. Коротше, я приходжу до першого партнера, вже у нас є проєкт, Amazon, все круто. Ми прийшли до цього, у нас є MVP, так кажучи. Да? Я приходжу до бізнес-партнера, а вона каже, добре, порівняй мені пиво чернігівське біле тут і тут. Я дивлюся на чек Сільпо, я пішов купив там і там пиво. Я розумію, що інформації в чеку недостатньо. Ну там написано біл 0,5 стільки, тут б щось там. Ну коротше, не можна було їх замачити. І ми рік робили проект, не знаючи, чи можливо вирішити проблему бізнесу. Це був самий дорогий в моєму житті урок, який я, в принципі, думав, все, більше не буде фейлів. Тобто, перед тим, як робити стартап, підіть з папірцями до бізнесу, ну, там, на картоні виріжіть, замалюйте цей додаток, скажіть, оце буде мій бізнес, да? Там, робіть от як я. І, ну, щоб почути, що це нормальна ідея чи ні. Ну, я вважав, що після цього проєкту вже фейлів в мене в житті не буде, я вже знаю все про бізнес, про девелопмент, про команду. І почав робити стартап. Знайшов партнера в Америці, називався Blyze. Ідея в чому, що ти підходиш, там є такий NFC-тег, ти його клеїш кудись, ну, наприклад, на стіл в кафе. Touch, ну, Android-телефоном тачиш, в тебе є такий, бачите, є, от весь інтерфейс – це ключ. Ти коли торкаєшся цього NFC, в тебе вилазять всякі знижки, там всякі інтерекшени, можна Wi-Fi автоматично під'єднатися до Wi-Fi кафе. Все було круто. І я гадав, що бізнес-ідея пропрацьована, тому що я там поговорив з місцевими, все було круто. Коли він пішов до... Але ми чекали, що iPhone почне підтримувати NFC. І це була головний ризик, що воно не взлетить. У нас вже було все готово, але Apple сказав, що ми не будемо ніколи працювати з NFC. Коли ми прийшли до бізнесу, вони спитали, а коли буде iPhone? І ми сказали, ніколи. Він сказав, ну тоді ніколи цього не буде, тому що у мене клієнти із андроїдами з iOS. Тому інколи технологічні гіганти, на яких ви розраховуєте, можуть теж підвести. Тобто, ну, не треба закладати, робіть бізнес-ідею, якщо ви будете робити свій стартап, не повністю там на цьому. Тому що якщо це зламається, у вас весь бізнес зламається, от як в цьому випадку. Ну, в принципі, самий перший успішний мій стартап був це, я пішов в гості, ми сіли грати в настольну гру, і мені не було папірця, щоб записувати ходи. Я знайшов в інтернеті ось таку аглі, ну, дуже-дуже страшну апку, яка дозволяла записувати, хто як ходив. Я сказав, да, ну така страшна, я зроблю краще. І за тиждень зробив ось таку версію, бачите? Вона була трошки веселіша, ніж ця, а пройшло 3 роки, я подивився, що у мене там 8 тисяч користувачів, а бачите, 8 тисяч. Я подумав, що якщо кожен дасть мені долар, я зароблю 8 тисяч баксів. Ну, я зробив ось такий додаток з красивим інтерфейсом, повністю його переробив і виклав в інтернет, і зараз десь $250 вже зробив. Ну, не 8 тисяч, тому що люди не люблять купувати таку штуку, да? Тобто я цього не знав. Але, в принципі, я дійшов до того рівня, що я зрозумів, що треба збирати нормальну команду, пропрацьовувати бізнес-ідею, і останній мій, я вважаю, вдалий стартап – це мобільний додаток Фіна, який дозволяє дивитися SMS-банкінг і показувати ваші рахунки, графіки витрат. Тобто, якщо у вас є картка і SMS-банкінг, там ви отримуєте, можете встановити, подивитися. І от тут видно, як еволюціонувала графіка. Бачите, була страшна, потім краще, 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 потім щось таке незрозуміле. Ну, коротше, вона досі еволюціонує.
Ось, кому цікаво, може піти он finomon.com або в Фейсбуці у мене там висить, подивитись. Коротше, он всякі там статистики, куди що витрачається. От. Трошки реклами, да? До чого я це казав, що зараз ми перестанемо говорити про мої... Це перший мій вдалий стартап, тому що у мене є там 180 користувачів, які кажуть, це супер додаток. Тобто, от поки він ну, такий є, нам подобається, але я не знаю, у мене нема сили його розвивати. Да? Тобто я видихся, да? Я 2 роки його робив, і потім зрозумів, що це тільки ринок України, треба щось робити глобальне. От. І завжди класно робити і будь-який бізнес, коли є потреба користувачів. От наступний додаток мені приносить більше грошей, ніж перший. Ось, бачите, розбитий телефон. Зверху є сенсор. Коли ви приймаєте виклик ну, телефона, спрацьовує сенсор, який відстежує, чи приклали. Ну, бачили, коли ви підносите до вуха телефон, він гасне. Да? Там є сенсор. Якщо ви розбили телефон і прийняли виклик, він завжди буде спрацьовувати. Ви, у вас ніколи не вимкнеться назад телефон. Як завершити виклик? Ніяк. От. Я зробив додаток, який там трясеш телефон, і він просто виключає, ну, скидає дзвінок. Все. Тупо просто, але зараз встановлення цієї апки набагато більш, ніж попередньої. Тому що є конкретна проблема, не можна скинути дзвінок. Все тупо просто. І або їдеш за кермом, там хтось подзвонив, ти взяв телефон, потряс, навіть ну, не дивлячись на екран, не натискаючи кнопку. Ось. Коротше, я зрозумів, що не так з цими слайдами. Вони були в PowerPoint, там було красиво, там була така родмапа, а тут половина загубилася. Коротше, тоді їх просто скіпнув. Я казав, що робити далі, тобто я починав, бачите, там school, student, first work, вивчення скілів, там middle developer, senior, team lead, архітект. Ну, коротше, я це хотів намалювати кар'єру, як вона починається завжди з малого, але у всіх вийде дійти до якогось високого рівня, тому що життя так влаштовано, що існуючі архітектори їдуть за кордон або стають якимись CTO, а ви стаєте архітектором. Ну, коротше, у вас всіх буде шанс стати топ-левел, да? Тобто не переживайте. Я теж кажу, коли я пішов на першу роботу, думаю, так коли я там буду вже тим дорослим програмістом? От, я вже, бачите, я вже дорослий. От. Коротше, давайте поговоримо про, хто знає, що таке IoT. Окей. А хто пише на C, на C++? Ну так. Ну окей. Ну от у вас є шанс попрацювати в IoT, тому що ми робили на роботі, у нас був проєкт такий, бачите, портативний прилад для вимірювання цього пульсу і дихання дитини. Він чіплявся на лоба, і ми зробили прототип, он такий, бачите, ну, запаяли його, там веб, аплікейшн і так далі. Я вас не буду, якщо вам цікаво, в кінці, от ми закінчимо, я скажу, що вам було цікаво, ми повернемося, я більш детально розкажу. Потім ми робили, була така фірма UConn, це прилади нічного бачення. І вони робили прилади нічного бачення, але у них не було ні мобільного, ні YouTube-стрімінгу, нічого. І ми їм зробили так, що можна тепер полювання там в лісі дивитися в YouTube. Тобто воно стрімить на телефон, телефон це все кешує, і потім можна завантажувати на YouTube. Оце прикольний проєкт, це інтернет корів. Тобто ідея була в чому, що ну, знаєте, що таке тагування, тобто на кожну тварину вішають бірку RFID. Ці чуваки сказали, давайте вішати не просто бірку, а там буде маленький Bluetooth, і він буде, це фітнес-трекер для корови. І враховуючи, ну так, враховуючи те, як корова ходить протягом дня, можна зробити prediction, чи хворіє вона, чи ні. Да? Тобто ми спочатку під'єднуємо корову до клауду, а потім дивимося на все наше стадо і дивимося, яка корова хвора. І тоді вона не вмирає своєю смертю, а ми її або лікуємо, або їй допомагаємо раніше піти ще свіженькою. Ну, ви розумієте, так? Да? Прикольний проєкт був. Ось. І зараз я хочу повернутися до тієї теми, з чого ми починали. А що буде далі? Да? Куди все йде і чому нам вчитися? Я перестану казати про свої стартапи. Давайте поговоримо про чому, хто такі вчені? Да? Чому я сказав, що вчитися потрібно? І в 60-х роках вчені вони вважалися brilliant people. Вони казали, що наукова галузь, військова галузь, все рухалося науковцями, які з формул розраховували двигуни, розраховували зброю, ядерна зброя. Це все придумали вчені, правильно? І вони вважалися рушійною силою Всесвіту. Да?
Потім з'явилася така компанія, як IBM, Microsoft, і почали робити ці десктопи, комп'ютери, MS-DOS, Windows, і всі забули про вчених. Всі почали робити ці всі штуки, вкладати гроші туди, і наука вже стала менш релевантною. Потім з'явилися системи, ну, тобто системи вже були, і з'явилися аплікейшени. Веб, мобайл, 2000-ні роки всі хотіли веб-сайт мати, всі студенти робили веб-сайти, да, там кожен знав, як зробити додаток, там HTML, CSS, це було просто, ну, це я в 2004 році, це було дуже круто. Тобто, потім з'явилися екосистеми, почали говорити всі термінами аутсорсинг, аутстаффінг, там, які там ще є, extended team, relocation, тобто почали створюватися великі консорціуми, які об'єднували програмістів для написання рішень. Це все стандартизувалося. Ну, от Сікум — це великий завод, де людина не за станком стоїть, а за комп'ютером сидить. І ми робимо великі рішення, тобто там Boeing, так, всякі, ну, великі проекти. Ось, і от зараз це десь все вже було створено, і ПАМ, Люксофт, всі інші великі корпорації, вони вже на 2010 рік були дуже великі і все працювало. Що відбувається зараз? Ми знову повернулися до цих брилянтів. Весь світ, ну ви бачили Елона Маска, да? Він запустив цю ракету, ви бачили, як воно все полетіло, ви бачили, як його Тесла їздить, як Google робить self-driven cars, як роботи Boston Dynamics самі відкривають двері. Чому це можливо? Тому що науковці знову стали модними. Вони, ну, не модними, бізнес зрозумів, що ага, ми з цими науковцями можемо зробити новий рівень рішень. Тобто ми беремо науковця, сідаємо, даємо бізнес-задачу, як той комп'ютер Vision і машина з автоматичною навігацією, і він її вирішує. Ось. І в принципі, якщо я вам можу дати якийсь прогноз на наступні 10-15 років, то ось цей data science approach, тобто повернення до науковців, які, ну, застосовують фундаментальні знання фізики, математики, там, хімії. Да? От у мене двоє друзів, вони захистили дисертацію по моделюванню хімічних рівнянь. І, в принципі, йому не треба змішувати дві речовини, він це моделює на комп'ютері. І вони так, ну, з допомогою їхнього софта вже зробили декілька відкриттів в Німеччині. Тобто, ну, ось вам майбутнє, да? І в майбутньому ось цей data science, він буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, тому що зараз його дуже-дуже не вистачає. От, якщо у нас вакансії відкриті на senior data science, вони не закриваються, тому що немає людей. Ми не можемо знайти, їх не існує. Або вони всі поїхали в Google, Facebook або так далі. Ось, тому нам що, ну, що ми робимо, ми навчаємо молодь для того, щоб зробити їх трошки, ну, підняти і збільшити кількість дата-сайенсу. Що таке дата-сайенс? Підніміть руку, хто, щоб я вам зараз трошки буду розповідати. Щоб... Окей, супер. Перший курс. Ви зі мною? Алло? Ну, руки підніміть там. Окей. Просто мені здається, що я почав втрачати аудиторію. Там хтось такий думає, ну все, коротше, треба лінять з універа. Дата-сайенс — це, коротше, така галузь наук, ну я зараз буду казати про машин лернінг, але це все з однієї опери. Це коли алгоритм робить роботу, яку раніше робила людина. Ну давайте я так спрощую. Тобто раніше був експерт, який міг сісти, подивитися на оці дані, це розподілення ціни на ринку і приблизно взяти лінійку, так прикласти лінійку, провести лінію і сказати окей. Тобто у нас є дрібний бізнес, наприклад, в Житомирі, Рівному, там, Луцьку, да? Скільки цей бізнес буде заробляти в Києві? Я ніколи не робив бізнес в Києві, я не знаю, які це будуть цифри. Але я робив бізнес ось тут, бачите, у мене в маленькому місті. Якщо в мене є отаке розподілення, я можу провести лінію і приблизно лінійно оцінити, скільки я буду заробляти в Києві. І Data Science, якраз от у вас є дані, і ви будуєте гіпотезу. Так чи ні? Ну, тобто, що я буду заробляти в Києві, мій бізнес буде заробляти стільки. Ось тут приклад, наприклад, компанія, яка продає будинки. Ось, як би я робив prediction? Я побачив би, що в мене будинок стільки квадратних метрів, і є два будинки на ринку. Мій десь повинен бути де? Посередині. Я поставив ціну посередині, і він не продається. Я не розумію, чому. Да? Ну, мені кажуть, задорого. Я взяв і поставив ціну близько, от сюди, мінімально. Я його зразу продав, а приїжджає ріелтор і каже, слухай, ну ти лох. Що ти втратив гроші? Ти продав дешевше, ніж воно коштує. Я кажу, а як же дізнатися ту ціну реально, скільки воно коштує? Він каже, а треба було провести отаку от лінію збалансовану, яка знаходиться на мінімальній відстані від усіх цін.
І оце було б оптимальне розподілення ціни. І ось це якраз і є той Data Science, який дозволяє оптимально, збалансовано провести цю лінію, але не людині, а алгоритму. І потім вже ви підставляєте будь-які квадратні метри, і воно вираховує оптимальну ціну. Оце, в принципі, зараз весь світ шаленіє від цих, ну, це дуже спрощено, щоб так, для загальної аудиторії, що це таке Data Science і лінійна регресія, да? Про це можна почитати на Курсері. До речі, якщо ви хочете почати з Data Science, перший курс, який я раджу, це Andrew NG на Курсері, це основа, йому там вже дуже багато років. Там дуже просто, і ну, треба знати, як матриці множити, там, що, ну, коротше, математику знати. От. Я першому курсу ще не раджу, ще рановато, другий вже може дивитися, третій, четвертий вже проходити, шостий вже повинен давно це знати. Ось, і йдемо далі. Оце приклад, другий приклад, ну, де застосовується штучний інтелект, але сегментація. Ви можете швидко визначити, де тут собака, де мафія? Ну, я, наприклад, у мене були проблеми з цим, тому... І знаєте, що саме цікаве, у комп'ютерного бачення теж були з цим проблеми. Тобто, якщо людина помиляється, то комп'ютерне бачення теж може помилятися. І якраз навчання... Я не можу, мені так подобається. Ось. І, в принципі, Forbes сказав, що наступні 10 трендів наступних десятиліть буде саме ось тут. Оце можна фоткати, не знаю, це буде... Deep Learning програми, це якраз Deep Learning, це нейронні мережі, які дозволяють ось визначити, де мафія, де собака. Да? Тому що якщо вам треба кожен день дивитися на такі фотки, ви там, ну, ви фізично не зможете їх розрізнити. Ось. А, ну, коротше, всякі Decision Management, там, Speech Recognition, до речі, оце Alexa, Google Home Voice, це, ну, знаєте, якщо ви напишете стартап, який по інтонації, ну, по цьому тону голоса може визначити ваш настрій, це може коштувати мільярди доларів, тому що кожен бізнес хоче дізнатися, як почувається його клієнт. І, ну, роботизована система може дати на це відповідь. Ідемо далі. Ось. В принципі, як застосувати цей комп'ютер сайенс до бізнесу? Приїхав наш клієнт з Норвегії, каже, дуже проста проблема. У мене в Данії, ну, в Норвегії 4,5 тисячі фермерств, які розводять селмон, цей лосось. І у кожного там 4-5 барж. А кожна баржа має 12 таких великих кейджес, це клітки, в яких є риба. А кожна клітка 200 тисяч отакої риби, оце одна. І мені треба, якщо заводиться паразит на рибі, здихає вся клітка, це, ну, десь там, не пам'ятаю, скільки він казав, тон. Приблизно 200 тисяч тонн риби здихає. Каже, якщо помножити на вартість лосося в Ашані, да, то це такі гроші, що просто він каже, ну, і він ще платить пеналті цьому Greenpeace, там, коротше, там великі проблеми. Що він робить? Він повинен, якщо приїжджає цей біолог, бачите, він біолог стоїть, він приїжджає на цю баржу, йде, виймає 20 рибин, досліджує їх, дивиться, їде назад в лабораторію, досліджує рибини, рибини викидаються, от, і це він робить кожен тиждень. Він каже, а можемо за допомогою технології комп'ютерного бачення забрати цього біолога і поставити просто камеру круту, яка буде дивитися, чи є там паразити, чи нема. Кажу, легко. От ми зробили такий алгоритм, який, ну, під водою камера 4К фіксує рибу, а потім за допомогою фільтрів, фільтрації, там ці паразити, під, ну, якщо профільтрувати картинку, то вони починають помаранчевим світитися. І ми можемо просто там сказати, тут є паразит, а тут нема. Ось. І ця штука в Норвегії, вона заміняє, от, ну, вона не відміняє біологів, але тепер біологи сидять за комп'ютерами, дивляться на монітори і кажуть, це правда, а це неправда. Інколи їдуть там для верифікації в море, але раніше вони кожен тиждень їздили в море. Тому ось так воно допомагає шукати паразитів на рибі. Цікавий інший проєкт. Знаєте, є зараз в Китаї сервіс, якщо вам треба з фотографії прибрати волосся, ви завантажуєте фотографію, платите 30 центів, і вам приходить фотка без фона. Да? В Китаї побудовані на цьому бізнеси. От, у нас один з моїх колег робив спеціально для машин, щоб вирізати машину з будь-якого фона.
99,71% точність. Да? Тобто декілька пікселів по контуру залишається, а все інше прибирається. Це було таке розваги, да? А реальний бізнес прийшов потім. Бачите мене? Це, коротше, у нас був проєкт рекрутингова агенція, які кажуть, нам завантажують ось такі фотки. Ну, там я, тому що я нікого крім себе показувати не можу, тому що це personal data, да? Це дуже важливо. І вони кажуть, ми хочемо вирізати отак от по контуру фотографії, що нам завантажують. І, ну, от бачите, тут немає фону. І ставити будь-який фон, ну, для CV, в резюме вставлять. І наш дизайнер, каже, за день обробляє 20 чи 30 цих фотографій, він там геть виснажений, він, ну, весь час ці дизайнери звільняється, тому що робота дизайнера – чистити фотографію від волосся, ну, обрізати, да? Ніхто не хотів робити тупу роботу, алгоритм робить це прекрасно, бачите? Корисний алгоритм – це коли ми обробляємо сигнали, і за допомогою алгоритмів машин-лернінгу можемо робити предікшн, коли буде у людини епілепсія. Тобто до того, як вона ще настала, ми можемо сказати, там бачите, є такий стимулятор, імплант, який ставиться всередину, і якщо ми на цей імплант, ну, завантажуємо туди цю нейронну мережу, вона робить превеншн. Тобто у вас ще починається епілепсія, воно там щось починає стимулювати, якийсь нерв, і у вас іде релаксація, у вас немає цих нападів епілепсії. Оце була робота одного з наших колег, він робив дисертацію по Alzheimer Disease Prediction. Тобто він МРТ-знімки аналізував за допомогою комп'ютерного бачення і автоматично підсвічував зони, там, де є, ну, там, де є можливість знаходження патології, і вже лікар дивився більш детально, чи є воно там, чи ні. От. Тому можна робити такі штуки. Дуже популярно в Data Science це аналізувати, що люди купують і що йому запропонувати наступне купити. Це просто топ-1. Ну, тобто всі клієнти хочуть таку штуку. Це ви берете, аналізуєте базу даних, що купувалося наступним, потім будуєте predictive модель і бачите, для цього клієнта ми там підвищили конверсію на 4,3%, тобто почали більше купувати. Коли ми поміняли цю видачу, ну, алгоритм видачі. Ось, наприклад, для цього NLP, знаєте, що таке Natural Language Processing? Тобто, коли ви розумієте контекст тексту, да? Тобто, робота з текстом. Ось, бачите, тут підсвітка йде Сан-Франциско, да? China, Beijing, да? Beijing, ну, не суть. Коротше, він підсвічує keywords, коли людина читає багато текстів на роботі, він фокусується тільки на ключових фразах. Хто, де, скільки. Там, бачите, 10 мільйонів підсвічується як гроші. Тобто люди, яким повинні читати дуже багато тексту, щоб аналізувати там, ринок цінних паперів, куди щось рухається, він застосовує ось таку формулу. Він читає лист не весь, а він читає Corey Weinberg, Сан-Франциско, 10 мільйонів. Все. Йому він за секунду розуміє, що в цьому листі. Ну, коротше, це дуже відома проблема. Всякі телеком-провайдери, у них дуже багато даних, і вони не знають, що там відбувається в їхніх системах. Там мільярди петабайт трафік, і ніхто, жодна людина не зможе проаналізувати аномалії. Аномалі детекшн, всякі хакерські атаки, детекція – це задача машинного навчання. В принципі, я розказав вам усе. А тепер я хочу спитати вас. Я вам щось обіцяв, там було в анонсі, да? Що я прийду і відповім на якісь питання, дам поради. І, в принципі, бачите, так трошки вийшло сумбурно, тому що я намішав. Тому що хотілося розказати все, але я вирішив, що краще, може, я відповім на ваші питання, якщо вони є. Що вас цікавить реально? І ми зможемо... Давайте. І ми зараз починаємо з питання-відповідь в вільному форматі, це, мабуть, буде цікавіше. От дівчина була перша. Блокчейн. Добре, гарне питання. Давайте зразу виділяти блокчейн і криптовалюти, да? Ну, що? Ні, блокчейн – це технологія, криптовалюти – це продукти, побудовані на блокчейні, да? Тобто, як технологія, блокчейн прекрасна. Але у мене був знайомий, каже, давай ми зліпимо з тобою пару стартапчиків на колінці, от, запустимо і зберемо пару мільйонів, да? І будь-що буде. Я кажу, ну, в принципі, прикольний. Знаєте засновника Етеріума? Цей, господи, Максим, ні?
Віталій, да. Він сказав, якщо світ не припинить робити спекуляції на криптовалютах, на цих курсах, купувати, продавати, це просто ну, стало цим, як його, хайпом. Да? Я обвалю Ethereum, я його закрию, всі збанкрутіють. Або робіть реальний бізнес. Для чого блокчейн потрібен? Щоб замінити банківські транзакції. Щоб ви, наприклад, я хочу вам гроші передати, у мене нема зараз ніякого іншого варіанту, ніж Privat24, там інші переводи і всякі там. І на цьому заробляють окремі приватні компанії. А якщо я вам хочу передати гроші просто от як з рук в руки готівку, я те ж саме можу зробити через блокчейн. І, ну, ясна річ, що за це security я заплачу майнерам якусь копійчину, але вона не, ну, вона незрівнянно мала порівняно з комісією банків. І на цьому наживаються всі майнери світу, а не один власник банку. Ну, мені здається, це справедливо. Тобто це розподілена система, яку дуже важко вбити. Воно прикольно. Мені здається, я просто в Давосі спілкувався з професором канадського блокчейн університету, і він сказав, що всі вважають, що це великий хайп, там, або кажуть МММ, і деякі люди так і роблять, вони примазуються під тренд і роблять всякі фейки. Але ідея, він каже, є дуже багато компаній, вони роблять приватні блокчейни, тому що у них, ну, це дозволяє захистити свій бізнес. Да? Ну, коротше, я вважаю, що це ми зараз активно дивимося в цей напрямок. У нас є клієнти, які хочуть робити з нами проекти. І ми вже от, зробили два, і зараз шукаємо людей на третій. Да? Тобто, ну, тобто я не можу про це говорити, тому що там все мене треба буде вбити. Але ну, безумовно воно зростає. Подивіться, є такі хлопці Distributed Labs. Засновник це Distributed Labs, він колишній Сіклумер, він працював в Сіклумі, і він заснував цю, здається вони в Харкові сидять, але у них є онлайн-курси, а ні, може вони не онлайн, коротше вони роблять курси для всіх, як вивчити Solidity, як почати писати смарт-контракти, і це, ну, я вважаю, що я би цим зайнявся, якщо б я був студентом, часу багато, я б почитав би про це. Там синтаксис схожий на JavaScript, тому, ну, повинно бути легко. Наступне питання. Не з IT-сфери. А з якої сфери? Ну, не можна радити без контексту. Якщо ви лікар, то лікарю. Якщо, ну, ветеринар, ветеринару. Дизайн та маркетинг. А це не IT-сфера? Дизайн робиться на цьому. Ви в блокноті малюєте? Ну, маркетинг, це ж така IT-штука. Ви де робите онлайн-маркетинг? Да? Ну, є не онлайн, але зараз всі шаленіють від онлайн-маркетингу. Там стільки... Google аналітика – це головний інструмент кожного маркетолога. Знати, що людина робила на сайті. Якщо ти не вмієш писати user journey по сайту, то ти фіговий маркетолог. То ти не знаєш, що в тебе юзери роблять у тебе на сайті. Тобто ти повинен знати Google аналітику. Ти повинен розуміти, як прочитати той графік, що таке там, яка в тебе аудиторія, хто заходить, які регіони, як робити таргетовану рекламу і так далі. Це якраз той тулз маркетолога, який ну, там IT. Дизайн. Дизайн у мене був оцей, там, пам'ятаєте, такий був з ключиком додаток. Там. Це мені робив професійний дизайнер, і я його спитав, як ти так красиво малюєш, у тебе там все так продумано. Він каже, от як ти програмуєш, так і я малюю. Є супер гайдлайни, що зараз популярно в світі. Тобто є конференції, є, і там люди збираються, вони те ж саме, як айтішники. Ми код обговорюємо, а вони тренди. Ну, зараз там, знаєте, оцей flat design, да, від Google, там ще. І це все, ну, це просто описано все, це теж... Ну, це не IT, але без цього IT не може. Дизайн – це, як би я б сказав, 50% успіху будь-якого стартапу. UX, там, як будуть користувачі користуватися. Тому я б порадив те ж саме, що і технічним людям, але, наприклад, більше там читати якоїсь літератури, ну, не знаю, до дизайну, архітектури. Я не знаю, ну, просто я в цьому не спеціаліст. От ви, да. Які ваші прогнози щодо технологій віртуальних? Дуже прикольне питання. Ми займалися augmented reality, тобто це доповнена реальність. Є дуже непогані бізнес-ідеї, тобто, ну, і реалізації, як, ну, поєднувати доповнену реальність. Тобто це коли людина бачить цей світ, але зверху накладується overlay digital. Це, я вважаю, що це дуже потужний тренд. Google відкрив glasses і закрив glasses. Microsoft випустила HoloLens,
і якби сховало. Тобто всі закрито працюють над цими окулярами, щоб створити їх більш легкими, автономними і так далі. Коли це з'явиться, ну, наприклад, Samsung в тому році вже зробив прозоре скло. Да? Вже видно. В автомобілях ставиш прозоре скло, і воно тобі показує навігацію не на телефоні, а на лобовому склі. Зараз там йде закрите тестування, наскільки це безпечно для водіїв. Чи відволікає це, чи не відволікає. Коротше, про доповнену реальність це реально дуже багато застосувань для бізнесу буде. Це, я так гадаю. А віртуальна реальність це шалений світ розваг. От воно у нас, от ми не бачимо цього резонансу з бізнесу. Да? Тобто, люди не будуть ходити в шоломах отак по вулиці, там щось робити, да? Там, або приходити в супермаркет, одягати шолом і купувати. Тобто набагато менше відсоток, але шалений маркет ігор. Тобто, якщо ви хочете в геймдев, це безпосередньо, безумовно, треба вчити цю технологію. Тому, да, будь ласка. Я великий фан Boston Dynamics, тому що там, ви бачили це відео, коли там робот робить сальто назад, да? На конференції рік тому, чи півтора, чи два, вони казали, що у нас в роботах немає нейронних мереж. Тобто все працювало на if-else-ах і логіці, тобто була хардкодить логіка. Останні оці всі джампи, це reinforcement learning. Я про нього не казав, але це частина data science, це коли ви робота навчаєте мімікрія, це повторення рухів людини, або робот просто запам'ятовує, що робить людина, і робить так само. Ось. І я вважаю, що можливості нейронних мереж настільки потужні, що ці всі роботи, вони будуть дуже схожі на нас. Тому що я бачив, там є відео прикольне, я десь його запощу, перепощу. Коротше, робот млинці жарить, смажить. Коротше, стоїть оця рука, їй дали сковороду, і перше, він показав 10 раз, як водив рукою, що треба робити. І потім ця система, там був такий млинець з сенсором. Якщо він його правильно підкидав і ловив, йому зараховувався плюс бал, що ти молодець. Якщо він падав кудись там, не на мінус бал. І цей робот навчався. Він сказав, що за 2 години він навчився професійно смажити млинці. І, як сама робототехніка, вона була ще, чорт знає коли, це механіка, це мотори. А ось що приводить її в дію, дрони, там, бачили ці swarms of drones, да? це дуже і круто, і небезпечно. Тобто є вже спеціальні комісії, які регулюють поводження з дронами. Там. Тобто, я би це вивчав, тому що це майбутнє. Да. Є огромне бажання займатися data science, machine learning. Що підкажете, як IT? Не блокуйте це, займайтеся. Як я вже казав, вивчіть Python. Тобто Python для, це якби, є дуже багато там NumPy, SciPy, PyTorch. Тобто, є дуже, якщо ви підете, наприклад, є компанія Ring Labs, у них на сторінці написано, що треба вчити, щоб потрапити до них на роботу. І там, по суті, розписані всі курси, все. От зайдіть на ringlabs.com, і там десь написано, що вчити, щоб стати Data Science. От, ми ще таке теж хочемо зробити, але в принципі, якщо вони все зробили, то вчіть там, приходьте до нас. Я жартую. Вибирайте самі, куди вам хочеться, що хочеться. І я би почав, якщо ви ще нічого не робили, пройти на Coursera курс Andrew NG. Це він такий дуже, дуже відомий в світі. І в цьому році він заснував спеціальний фонд, в який буде інвестувати свої власні гроші з якимись там соінвесторами в цікаві machine learning стартапи. Тобто, ще можете потім через рік-два грошей заробити. От там ззаду. А можете ще розповідувати на Coursera і на RingLabs? RingLabs.com. Це у них на сайті є опис, як стати дата-сайентистом. От, а курс знаходиться, давайте я повернуся. Зараз я знайду, як це зробити. Зараз я вам покажу там, де список, я показував всіх штук, що робить. Play. Чикс. Ось, бачите, там от Coursera, Udacity і Kaggle. А, до речі, ви питали, що робити, щоб стати дата-сайентистом. Є такий сайт прикольний, Kaggle.com. Там пасуться всі дата-сайентисти світу. Там публікуються всякі code samples, там є ком'юніті, яка... наприклад, там було prediction, скільки людей на Титанику загинуло. Тобто давався датасет, і там треба було натренувати нейронну мережу, яка би
ну, предіктувала, скільки людей загине в Титаніку. Тобто, ну, такий прикольний кейс. І це вважається класикою, з чого всі починають робити, ну, Data Science, тобто на Кеглі. Ось, і ось тут, ну, ви можете в кінці, там, от, бачите, Coursera, Udacity, от там це онлайн-курси, все на англійській мові, дуже гарно, красиво викладено. На Coursera Andrew NG подивитися, ну, дуже гарний курс. Давайте ще. Питайте. Ви. В дорозі, так, да, в дорозі треба дивитися. Ну, давайте. Я читав, мені дуже сподобалося. Ця книжка мене, до речі, багатому навчила. Вона коштувала 26 гривень, мені те ще подарувала, в метро роздавали, там, ну, за 26 гривень. Коротше, вміння вести переговори. Тобто, я не знаю, їх дуже багато, таких от книжок. Вони про те, що як, ну, коли ви приходите купувати якийсь товар, ну, ви вважаєте, що, ну, в мене є 100 гривень, я хочу за 100 гривень купити там, не знаю, відро. А людина хоче продати його за 200. У вас більше, ніж 100 нема. Ви приходите, що ви кажете, я хочу купити за 100 гривень, ну, скільки, 200, а за 100 продасте? Ні. Ви ніколи не купите це відро за 100. Тому що та людина, яка продає його за 200, вона очікує продати його за 150. І якщо б ви сказали, що купите за 50, ви б зійшлись на 100. Коротше, там це ціла теорія психоаналізу, як людина мислить, як вона проводить ці всі ну, діалоги, які є спеціальні трюки, штуки. Ну, коротше, коли я влаштовувався на роботу, це перша, до речі, порада. Ну, зараз нею багато хто зловживає, тому що прочитав цю книжку. Да? Для першої роботи вона не працює. Вона працює там для третьої роботи, коли у вас вже є досвід, резюме. Там написано, ви нічого не втрачаєте, якщо при влаштуванні на роботу ви попросите просто на 300 баксів більше. Якщо ви попросили на 300 баксів більше, що може трапитися? Вам просто дадуть на 300 баксів більше. І ви будете кожен місяць заробляти на 300 баксів більше. Поганий сценарій. Вам не дадуть 300 баксів, ви отримаєте те, що хотіли. Ну, в рідких, дуже-дуже рідких случаях менше, ніж ви хотіли. Ну, це так. Короче, і там така книжка, ну, прикольна. Друга книжка, це вона називається Lean Startups. Lean Startup, вона така синя, я тільки автора не пам'ятаю. Ну, це бестселер стартаповської справи. Тобто всі стартапери світу вчать, як робити стартапи по цим книжкам. Там описано все, як пропрацьовувати ідею, як вибирати команду, як залучати інвестиції. Ось. Третя книжка, я порадив вам прочитати Толкіна «Властелин колец», три частини. Це та книжка, яку я прочитав, я не пам'ятаю, ну, за два дні чи там, коротше, я не спав. Тобто я це точно пам'ятаю, що я не спав, бо мені дуже Фроду було жалко. Я там, що буде далі? От. І, ну, я до чого, щоб ви читали художню літературу, вона теж розкриває ваш всесвіт. Ну, в принципі, так я більше швиденько не згадаю. Я, до речі, не дуже люблю читати. Це так написав. Але я, коли я читаю, я ще одну прочитав нещодавно. У мене з пам'яті теж проблеми. Там було про те, як людина заснувала стартап, вона піднімалася до мільярдної, ну, компанія коштувала мільярд, потім вона падала в нуль, потім знову мільярд, в нуль, і він довів все. Все ж таки, він продав за 1,6 мільярда компанію, але він три рази був банкрутом, і він приходив до людей і казав, наступні 6 місяців я не зможу платити вам зарплату, якщо хочете працювати зі мною, працюйте for free. Ну, я потім все віддам. І люди з ним працювали. І це дуже мені, ну, мені було цікаво, як він доносив своє бачення людям, що вони, ну, не все в житті вирішують гроші, він це, ну, доводив. Тому, в принципі, а от TED Talks є дуже прикольні. Я чому тут поставив? Тому що там виступають яскраві особистості, і вони роблять дуже круті шоу. І там була людина, яка показувала, як важливо розповідати з різною інтонацією. Хто бачив? Бачив хтось там? Він розповідав про bullshit. Він каже, я буду виступати 6 хвилин, я буду говорити про ніщо. Я буду спочатку говорити тихо, я почну ходити. 13, 17, 21, 15. Ви будете вважати, що я говорю щось розумне, але ні. Я все ще говорю дурню. Коли ви задумаєтеся, ну, що ж, ви ж повинні почати говорити щось цікаве, я скажу, ні, ніколи. І я вам кажу, що ні, я не буду говорити щось цікаве. Потім я замислюсь, стану в позу, прийму таку. Ну, коротше, там все так, вам треба подивитися, знайти його, подивитися. Просто він говорить про ніщо, але так, як, ну, його хочеться дивитися так годинами.
О, тому TED це просто мене дуже надихає. Ну, в принципі, все. Що ще? Крім самого програмування, ну, ще варто звернути увагу в університеті? Там математика, теорія ймовірності, мережі, робота документації? Гарне питання. Ну, от математика, от, о, до речі, знаєте, ми робили ресерч для іноземних компаній, чому Україна крута зараз у Data Science, у неї великий потенціал. Чому не Індія, да? Або, ну, Індія, Китай, там, ну, там... Нас, знаєте, у нас, от у мене, і на це питання відповів CEO нашої компанії, він ж швед, Sweden, це де? Так, я не помилюю. Швейцарія, Швеція, вони завжди. Коротше, він каже, у них реформували систему освіти, і тепер у них студент вибирає, що він хоче вчити, він вибирає, як він хоче вчити, гендерна рівність, нерівність. Коротше, у них там стільки всього накрутили, що реально, реально взяти от студента, от, ну, мій вчитель математики брав мене за шею і каже, Боря, де домашка? Я такий, Станіслав Осіч, я не винен. Я не... Він каже, я тебе розмажу по стінці. Ну, це було, коли я вчився. Я математику знаю дуже непогано. Я його зустрів от нещодавно, він каже, знаєш що, Боря, це... Реформа, ці всі системи. Тепер не може взяти людину за горло і сказати вчи, вчи. Каже, а вони не вчать, вони хочуть щось, вони хочуть хайпу, вони хочуть фейсбуки, там, інстаграми, там, селфі, телеграми. Каже, я не можу заставити вчити математику. І, але у нас ще не все безнадійно. У нас ще не до кінця вбили оцю стару школу, яка вбиває теоретичні знання. І потім ці теоретичні знання, як отой фундамент для того курсу Andrew NG. Він розповідає, множимо матрицю на матрицю на матрицю на матрицю, і я все розумію. А Ерік каже, я показав це своєму сину, він третій курс університету, і він такий, вау, типу, а як він це робить? І каже, і Ендрій каже, якщо вам це важко, підіть, пройдіть окремий курс лінійної алгебри. І чувак, ну, тобто ми його проходимо, тому що нам сказали, треба. І всі такі кажуть, ну окей, розрахункову треба здати, там лабу здати, ну зроблю. Всі кажуть, що це фігня, наші можуть ці матриці, це нашою ручкою прописую в зошиті, це якась херня. І я дивлюся, у нас сьогодні там, я проходжу, у мене сидить мій там сеньор, він там якусь нейронку друкує. Дивлюсь, у нього лежить зошит, ручка, і там написані якісь формули. Я кажу, ти що в блокноті пишеш формули? Каже, ну тут математична проблема, треба виразити там якось там що. Я кажу, а, ну окей. Там. І пішов. І в роботі через 15 років вам знадобляться ті знання, які вбивали вам бітою на першому курсі. Ви, ну, я вважаю, що там історія КПСС не знадобиться, тому це можна було скіпнути. Це моя, моя біль. От, але там якась. О, до речі, я не міг здати риторику. Розумієте? Я, ну, риторика це як ти працюєш за аудиторією. От, і людина, яка мене оцінювала, ну, не хотіла ставити мені залі, казала, ти не вмієш працювати за аудиторією. Ну, от я йому зараз відосик скину, коротше. Ну, тобто всяке, всяке буває. Тому, ну, але я би, от все, що стосується математики, теорії, теорем, лем, лімітів, всяке там дискретка, все, що, от, чим важче, тим краще. Тому що, коли ви цю херню здали, я знаєте, хто сипсає? Є хтось? О, хто знає, хто такий Богданський? Я йому здавав математику в ліцеї. От... Дякую. От, знаєте, у нас є такий індикатор, коли я приймаю когось на роботу, кажу, о, Іпса, знаєш Богданського? О, так, чувак! У нас, така, знаєте, є така ліга, знаєте, ті, хто пройшов Богданського. Тобто це, от я вважаю, що, що нам треба зберегти в Україні, це таких викладачів, як Богданський. І люди, які не розуміють, чому, чому треба його вчити здавати, вони потім не стають кандидатами. Не, ну, у мене люди, які здавали Богданського половину групи, вони всі Facebook, Google, UK, Америка, вони по світу, коротше, працюють в самих крутих відділах, я їм навіть заздрю. Тому що, я кажу, блін, а як так? Він каже, та у нас після Богданського вже беруть в будь-яку компанію світу, тому що оці знання, їх нема ніде, розумієте? І нас, ну, кажуть, вчіть, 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 а ми такі, де не треба, на мене, я щас пойду в IT, буду на Android, форми там. От. І коли ти кажеш, що ти довірся викладачу, от я кажу, ну, я коли бачу Богданський, беру на роботу і кажу, все, проходь. Тому що далі там це просто знак якості, знаєте? От. А питання яке було? Що вчити? Математику вчити, дискретку, там всякі. Ну, коротше, все, що пов'язано з математикою. І ще би, а я, до речі, пропустив один курс, там мені треба було здати там, де задачі конвейажора. Там, коротше, я їхав.
Да-да-да, я їхав в Корею, і мені треба було швиденько здати цю штуку. І, ну, достроково, але у нас лекцій ще не було. Я пішов на сайт МГУ, там були відео, і я по відео вивчив курс, здав на п'ятірочку, достроково залік, і поїхав. І я до чого, що не важливо сидіти на лекціях там, ну, важливо, тому що ви можете щось вивчити, в принципі, да? Спитати після лекції, там, ну, це реально підійти до людини, яка знає математику, взяти в неї знання, це priceless, да? От, і якщо ви можете. Але, в принципі, не, якщо ви можете вчитися вдома по відео, там, з МГУ, з будь-якого іншого сайту, зараз мене запишуть, можете вчитися з цього відео, ось, то робіть це. Тому що це якраз нова форма навчання в сучасному світі. Вдома, на комп'ютері, прокинувся в ліжку, взяли ноут на пузо і слухайте лекцію. Давайте ще. Тут зараз вже дата-сайентисти прийдуть, нам треба вже буде звільняти місце. Останні три питання. Хто сміливий, то... О, давайте. Які спекулянти з Фелла? Ну, ясна річ, мій науковий керівник Прокопенко Юрій Васильович. Це in my heart, як кажуть. Він мене запитав, Борисе, а чому ви аспірантуру не підете? Я кажу, Юрій Васильович, де я, де аспірантура? Ну, я звичайний програміст, аспірантура – це формули, це наука. Він каже, а я, то що, я маленька людина. Я кажу, це формула, наука. І він каже, а ви спробуйте. І він дав мені маленьку задачу, треба було там рівняння Максвелла вирішити. Я сів так на листочку, кажу, о, готово. Він каже, о, це половина дисертації. Ну, виявилось не так складно. Ось, ще у нас москалюк був. Це теорію поля викладав такий дядько. Він знаєте, що казав? Він казав, якщо я коли помру, мене не буде. Але якщо кожен студент візьме з мене одну тисячну моїх знань, і забере їх з собою, то тисячу студентів я за життя навчив, я передав всі свої знання світу. І мене це так вразило, я думаю, блін, це ж я тисячна частина. Я досі пам'ятаю, що ми вчили, там дуже цікаво. Це зазвичай теорію там, передачі сигналів. Там, далі. Ну багато, Барановська математику у мене приймала, вона мені. Каже, багато викладачів, я пам'ятаю. От, ну таке. Ну ми не будемо зараз, знаєте, у мене був такий професор, я не згадаю, як його звали, фізику викладав, він приходив, так, от така аудиторія, як ви, да? Тобто, бачите, я весь час до вас лицем стою, да? Тому що мені цікаво бачити, як ви, вам цікаво, не цікаво, а він приходить і каже, доброго дня. Дзвінок такий, чик, до побачення, і виходив, коротше. Оце теж запам'ятав, але це такий контрпример, приклад. Так. Дуже прикольно. Я перестав боятися студентів. Я викладав англійську мову туркам методи програмування. А чого ви смієтеся? Ви знаєте, що таке? От, з ними взагалі там стільки було історій, там, ну, я розкажу смішну, коротше. Ввечері вони здали залік, я там щось затримався, йду отак от до КПІ метро, і йде моя група. І такі, ну, вони ж ніхто не п'є, вони ж там Аллах бачить. І вони йдуть отак, сміються, що там, та-да. Я кажу, що трапилося? Я кажу, як так? Де ви так? Це ж Аллах зверху. Він каже, по-перше, ми були під землею, там Аллах не бачить, якась кнайпа там. От. А по-друге, вже стемніло, він спати. Це я запам'ятав. Ну, таке були цікаві моменти. Я був асистентом, я писав дисертацію і паралельно приходив на пари і викладав програмування і основи обчислювальної математики, ну, алгоритми. І на жаль, у мене з 30 людей хотіли програмувати тільки 5. Ну, такий відсоток невеликий. Я завжди, мене було цікаво, що інші 25 будуть робити в цьому житті. От реально що? Тобто я не знав. Ну, тому що зараз індустрія IT, вона, ну, я вважаю, одна з найперспективніших в Україні. Там. Можете металургом стати, там, вугілля, янтар копати. Ну, це ж, от. Але мені здається, що тільки тут. Да. Дивіться, от дуже, дуже прикольний момент. Є дуже розумні люди. Я їх бачив, ось ми набирали інтернів, були дуже розумні люди, але я чітко розумів, що от реально їм рано. Тому що йому ще треба ходити в інститут, набиратися знань фундаментальних, які його піднімуть на самий верх. І він стане суперкрутим програмістом, там, може якоюсь зіркою в програмуванні, може заснує якусь там Tesla 2, і щось таке. А якщо він зараз почне працювати, да, він заробить трошки грошенят, але він не отримує ті знання, не знаю, дискретки або якісь вишки,
і він не стане супер high-quality програміст. Да? І через 5 років, ну там через 3 роки не прийде до мене як суперкрутий джуніор, там, потенційний там, і так далі. Тому тут треба дивитися по людині. Якщо вона дуже, ну от вона може це поєднувати, їй не складно. Вона і так, вона каже, так, в принципі, мені що у вас працювати, що вдома працювати, я і так вже працюю. Я кажу, а як так? Я кажу, а я на фрілансі, там, на Одесі якісь проекти беру, роблю, там, ну, щоб трошки компічину зробити. А до вас я хочу, тому що у вас є професіонали навчитися. Я розумію, що ця людина вже навчилася працювати, вона має дуже мало досвіду, вона не знає, як правильно це робити, але вона якось вдома сама навчилася програмувати, вдома сама навчилася заробляти гроші, і ми її тільки підсилимо. То цій людині, ну, без, ну, їй буде корисно це робити. Тобто вас нічого не стримує почати працювати вдома. Є дуже багато сайтів фріланс, де за 5 баксів на годину люди з великою радістю будуть брати ваші сервіси, і ви за день там 50 баксів будете мати. І не треба ходити в офіс, не треба ходити на співбесіду, просто робіть те, що просять, ну, там, напишіть якийсь алгоритм, там, сортування, там, або щось. Ну, є такі маленькі роботи за 200 баксів, і вам буде вистачати на перший час. А потім вже можна і на роботу. Я почав на третьому курсі, тому що в мене природньо такий інстинкт був. А на що я взагалі в університеті? Третій курс, от у мене такий був переломний момент. Ось, перші два, я, мені було все по приколу, я ходив там. Я, до речі, працював в інституті педіатрії, акушерства і гінекології. Ну, мені було цікаво, мені було смішно, коли там працював. Тому що я там робив якусь систему, яка не злетіла, коротше, ну, теж це була друга робота. Ну, я весь час, я з першого курсу працював, тому я якби, ну, не дуже такий індикатор, тому що мені завжди хотілося працювати там ще в школі. От. А в принципі, я вважаю, нормально це третій, четвертий курс вже так дивитися після бакалаврату, там, може взагалі не йти в магістратуру, якщо вона нічого не дає. Да? Всі кажуть, а от іти мені в магістратуру чи ні? Я кажу, ну а що ти будеш там вивчати? Я не знаю. Я кажу, ну тоді не йди. А друге, є такий контрприклад. У мене на роботі колишній інтерн, вона здала магістерську, все, каже, о, все, я здала, все. Bye-bye KPI, привіт Python, бекенд, я буду писати бази даних, продакшн-код. Коротше, пройшов рік. Вона каже, о, я хочу в аспірантуру, я хочу формули, я хочу науку. Ну, коротше, вона хотіла програмувати, вважала, що це круто. А потім, коли вона вже напрацювалася як звичайний програміст, вона зрозуміла, що круто не звичайні програми писати, а писати програми з алгоритмами, якісь там Data Science, круте, ну щось таке більш складне. І, ну, ну давайте, будемо закінчувати, да? Останнє питання, давайте. Питання, от ви казали про курсера, про курс Andrew Engel. Так. І в мене, наприклад, є якийсь проєкт, так? Що треба для того, щоб влаштуватися на дата-сайентиста? Ну, прийти на співбесіду, сказати, Цього достатньо? Ну, так, да, ну, дивіться, ви прийдете на співбесіду, і от у мене є там Микола, він такий у нас, він закінчив 70 курсів, там, от для мене він такий еталон. І він у нього, у нас є не дуже складна домашка. Він дає домашку. Ну, ми хочемо влітку, це такий анонсмент. Да? Ми хочемо влітку викласти на сайті домашні задачі. Тобто, ну, звичайно, треба зробити А, Б, С, Д, і ви їх робите, сабмітити назад, і ми їх перевіряємо. Ну, єдина умова, треба робити самому. Тому що якщо ми вас когось, ну, знаєте, як в інституті когось зловили на списуванні, то його вносять в чорний список. Да? От. І ми треба було те ж саме. Якщо людина нас, ну, хотіла обманути, да, то ми просто ніколи її не візьмемо на роботу, тому що нам, в принципі, вже не цікаво з нею працювати. Тому що все одно ми побачимо, що вона не шарить, і це краще. Коротше, ми влітку викладемо задачі, можна буде їх робити, відправляти нам, і ті, хто покажуть круті рішення, ми їх будемо запрошувати на співбесіду. Да. А якщо у мене є небольшая команда, 2-3 чоловіка, можу ли я к вам попасти? Звісно. Звісно, пишіть мені листа і кажіть, мене, якщо ще з досвідом, то треба. Там, так у нас же вакансії відкриті на сайті Siklum Vacancies, там Data Science, Data Engineer. Я не розумію, чому ще не прийшли до нас. Ну, там більшість з опитом, а якщо ми без опиту взагалі? Якщо ви ви напишіть, що ми хочемо. Там досвіду нема, але от у нас є, ну як,
У мене була одна людина, каже, нема досвіду, а коли почали копати, так там нормальний досвід такий. Ну, тобто, ну, що, знаєте, це є скромні люди, а є такі, ну, нескромні. Тобто, ну, напишіть нашим рекрутерам, там, скажіть, що от з Борисом. Борис сказав, щоб написати, ми написали, тому що хто знає. Давайте будемо закінчувати, тому що час підійшов. Все, дякую вам за увагу.